Ну, скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте цю поведінку, якщо можна так сказати? Це піар-хід чи навпаки, все ж таки зараз борються за те, щоб не було відкритий ринок землі в Україні? Це схоже на піар-хід. До речі, серед затриманих ще одного фігуранта не вистачає, одного колишнього депутата чогось його ще не встигла затримати, але ладно. Хай працюють правоохоронні органи. Самого активного. Дійсно, видно, що питання землі дуже добре простимульовано. Бо ми ж знаємо, що депутати не дуже вже люблять працювати. А тут вони і сьогодні збиралися о 8-й ранку, і обіцяли завтра зібратися о 8-й ранку. Ну, звичайно, що просто так би цього не відбувалося. І вже в кулуарах десь шепочуть, що той став вже мільйонером на цьому питанні, на прийнятті в першому читанні. Ні, інше став, що дійсно от таке питання. Чому ви вважаєте, закрите засідання було? Ну, на що, щоб воно було закрите? Ну, тому що це якщо все... ми кажемо, і президент Володимир Зеленський про це казав, що це питання буде вирішене відкритим. Ну, тому що президент і його команда все ж таки розуміють, що це ганьба, от ринок землі в тому вигляді, який приймається. Відповідно, от вони від очей журналістів і звичайних українців вирішили це сховати, тому що це вдарить і по їхньому іміджу, і по їхньому рейтингу. І, можливо, вони частково це скористались в цьому рішенню і цією бійкою, яка відбулася. Це вона їм в результаті не Але ж ми побачили, що два представника від Свободи вдарили «Слугу народу». Але, вибачте, ну в нас... А не вдарилось воно по рейтингу. Але, вибачте, якщо б цей представник «Слуги народу» не був діючим депутатом, зараз багато кого б'ють на камери і всяке таке відбувається. Тут так оперативно о 5-й ранку його прям затримали. Тобто, ну от, я думаю, що заради рейтингу обличчям одного депутата від «Слуги народу» цілком могли б і пожертвувати, це цілком реально. До того ж, оголосили, що в нього струс мозку. Ну, судячи з відео, є сумніви, що прямо так його вже вдарили, що в нього струс мозку. Але... Ні, ну, ви знаєте, люди різні бувають і різний стан здоров'я, тому все буває.